Було жінам 17 літ,
минають, літа минають, і скроні час нам посріблив, хоч не вернути та не забути все те, що кожен з нас любить. Зібрався привітати вас. Ми вас вітаємо. Ми вам бажаємо багато щастя. Край, мій рідний край, чудовий край завзяття і труда. Ти любов моя, ти рідна матінко моя. І так наш пан Дмитро любив, співав, цілував наші гори, наші ріки, а натхнення йому давала квітка, яка стоїть зліва, наш керівник, наша славна пані Дарця. Це було саме велике натхнення для його пісень. Так, мої рідні, так, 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 так. І ми, так, пані Дарці, ви заслужили, так, так. Ви були самою чарівницею його пісень, творів і композицій. І ми повинні бути горді, думні, що він наш і творив у нашому краї. І ми його сьогодні шануємо, цілуємо і вітаємо, і низько кланяємося. Прошу, це прошу Ніня так підняти, щоб всі бачили. Це нота, а це гарні квіти. Для музикантів. Нота. Давайте для хорошу льову. Трошки скоро. Порта, капорна. Мужна родина, колись в Україні співає народний хор «Берегиня». Художній керівник пані Дар'я Царанкова. Я
Любимій вітчизні до віку зростати, їй сонце свободи сія. Де мрійні Карпати, чарівні Карпати, цвіте Коломия моя. В'ється прут ріка у берегах крутих, пісня гомінка, а пісня у блакить летить. А наша пісня гомінка, а пісня у блакить летить. Коли білим цвітом все місто вкриває весняний красунь місяць май, як будеш ти, друже, в карпатському краю, у гості до нас завітай. В'ється прут ріка в берегах крутих, пісня гомінка, а пісня у блакить летить. А наша пісня гомінка, а пісня у блакить летить. Сьогодні навколо і сонце, і квіти весняних садів маю. Тож як не кохати, тож як не любити тебе, Коломию мою. В'ється прут ріка у берегах крутих, пісня гомінка, а пісня у блакить летить. А наша пісня гомінка, а пісня у блакить летить, летить. Ми зараз заспіваємо одну пісню, яка написана в 95-му році Дмитро Манатович на слова Ярослава Ткачівського. Пісня «Скажи чому». Чому?
чому ти іншого любиш, чому наспівуєш йому, чому мене ти вже не любиш, скажи чому, скажи чому. Чому мене ти вже не любиш? Скажи чому, скажи чому. Ти, мов, роса завжди холодна, і як весна весела ти. Я загубив тебе сьогодні, щоб вже ніколи не знайти. Я загубив тебе сьогодні, щоб вже ніколи не знайти. Чому ж по сивому морозі пішла від мене назавжди? Чому шукаю я в тривозі в снігу заховані сліди? Чому шукаю в тривозі в снігу заховані сліди? На серці смуток залишило, вже не співаються пісні. Чим ти мене приворожила, скажи мені, скажи мені. Чим ти мене приворожила, скажи мені, скажи мені. Скажи мені, скажи мені. Скажи мені, скажи мені. Це поет. А це композитор. Дорогий Дмитре Гнатовичу, шановні гості ювіляра, постільки Дмитро Гнатович натура весела і життєрадісна, я розповім два дивні парадокси, які сталися в нашому творчому житті. Ну, ми працюємо разом з 1972 року. Як не дивно, в той час Дмитро Гнатович, крім того, що він заслужений працівник культури, нині мало мовлять про ювіляра, даруйте, але я скажу, він ще й великий математик. І вчив мене в школі в Івано-Франківську математики. Ну і, звичайно, він був художній керівник творчого хорового колективу і відбирав юнаків до свого хору. Та й одного разу я ходив на 3-4 репетиції. Бачите? Ні, я все не скажу Дмитру Гнатовичу. Можна. Але дожився до того тоді композитор Циганков, коли я не прийшов на 4-ту репетицію, він мене обізвав. Я кажу, ото Дмитру Гнатовичу,
вже педагоги обзивають учнів. Ну і тоді почалася наша співпраця. І вона виглядає, наприклад, так. Коли в мене вийшла перша книжка, я втратив орієнтацію. Можна подумати, що я його образив якось. Ні-ні. Та ви ліпше признайтесь, пане Славе. Обізвав мене Фантомасом. Чому? Тому що фільм такий був в моді, а я полив. А він голий прийшов. Так же, як Фантомас, без волосся, на хор. І чуєте далі. Я тоді теж забігався, так як ювіляр перед своїм вечором сьогодні. І я прийшов до нього, коли, ви думаєте, півтретьої ночі. Дар'я Олексіївна, звичайно, здивувалася. А я собі так нічого не розумію. Так як нині не розумів Циганков, чого я йому в сьомій телефоную. А він забув мені запрошення дати на вечір. Але пісні співають наші. Дай Боже, аби так було далі. Дорогий Дмитрий Гнатович, хай Господь Бог благословить вас, вашу родину. І ваші пісеньки хай летять по білому світі. І будьте таким, як ви є. Дорогі мій хрещений батько. Дякую. Добре. А сподіваюся, ви почуєте ще якусь нашу. Шановне пане Дмитре, шановні друзі, котрі прийшли сьогодні привітати нашого ювіляра. Я хочу зачитати такі слова. Наче птиця летять ваші роки, і ніколи не вернеш назад. Ніби вчора було вам 40, а сьогодні вже 75. З ювілеєм сердечно вас вітаю. І хай сонячний буде ваш вік, ми всім братством УПА бажаємо щастя, здоров'я і многая літ. Я хочу подарити пану нашу братству грамоту з нагоди його такого славного ювілею. Значить, перше. 75-ліття від дня народження, вперше 75-літнє, нагороджується друг братства УПА, пан Дмитро Циганков, ваш композиторський пісенний доробок виховує молодь в націоналістичному дусі. Життям вам міцне здоров'я, не згасає мої енергії і творчої снаги, щоб ще не одна пісня про наш край полюбив народ і полюбив вас, як творця ти чудових пісень. Голова братства УПА Володимирський. Прошу вам. Ми даруємо ще пану Циганкову дві книжки, яка розказує про за Україну, за її волю і про нашого провідника Євгена Конвальця. А на спомін ще хочу подарити таку нашу покровительницю війська козацької УПА, святу Покрову, де благословляє наші Ольгу і Володимира, Галицького, Данила Галицького, наших гетьманів і наших провідників. Дякую, пане. І ще хочу сказати і привітати гарну і вірну подругу, пані Дарію, котра сьогодні представляє її дружиною Панянського. І як би ми, друга сильна половина людства, не духарились, без таких дружин і подруг, ми нічого не варте. Дмитро Натович, але ми вас знаємо не тільки як композитора, ми вас ще знаємо як видатного математика. Знаєте, коли Бог вам здавав таланти, то вам дав два, як побачив. От скажіть, будь ласка, Дмитро Натович, а де ви як математик, як гарний? І ж я розказав дуже чудову заповідь. Дуже попростих місцях училища номер 3. Чи попросив я, звичайно, що пан Ярослав казав, це позвав Фантомаса. Але це було жарти. Але прекрасно говорить.
квартири у мене були, які за часів його керування були військо, президент військо і таке. Але майже на ціле людське трудове життя і віддав чесному лівому вічному училищу. В ньому я попрацював без перерви 24 роки. Я горжусь тим, що я себе чув там як продюсер і знаю, як чується його водій, а тільки він захинається і не стачі пісню. Так от мені пісню завжди вистачало, я чувся чудово. Колектив оплатив мені тим, що я його більше любив. Ну і ми його трошки любили, як студентський, так і педагогічний. Дмитрий Геннадович, я так вже начувала, що вас вітають із днем народження 22 жовтня, із Дмитром, із усім. І ми вчили, що ще й сьогодні нас прийшли привітати директор базового медичного училища пан Володимир Стасюк. Будь ласка, пан Володимир. Студентка за студентка. Вельмишановний пане ювіляре, дозвольте мені за дорученням педагогічного та студентського колективу, якому ви віддали третину пройденого шляху, зачитати вітальні слова, які народилися під час вашої недавньої зустрічі творчої в нашому закладі. Вельмишановний і дорогий Дмитре Гнатовичу, сьогоднішній творчий звіт-концерт, присвячений 75-річчю з дня вашого народження та 50-річчю творчої діяльності, вийшов далеко за межі обласної філармонії, а його організація, коло виконавців і шанувальників засвідчують про шанобливе ставлення до вашої творчості та особистості. Народившись на Східній Україні, ви не закохались вдаль безмежну степового краю, але другою малою батьківщиною обрали Галицьку землю і вже з гордістю твердите, а я рідне Прикарпаття за домівку маю. В цьому відношенні ви, вельмишановний Дмитре Гнатовичу, нагадуєте Гната Хоткевича, як і він, ви прибувши в наш край, багато зробили для його культурного, духовного піднесення та збагачення. Вмієте захопити, запалити оточуючих, повести їх за собою у чудовий світ пісні та музики. Ми пишаємося тим, що із піввікової творчої діяльності чверть століття припадає на роботу в медучилищі, вашу співочу академію пройшли сотні студентів нашого навчального закладу, а слухацьку аудиторію не вмістив би навіть найбільший концертний зал країни. Все це позитивно сприяло формуванню естетичних смаків студентів, їх духовному зростанню. Ми вас шануємо, цінуємо і любимо. Цей урочистий для вас день привітьме від нас найкращі вітання та зичення здоров'я, добробуту, творчого натхнення ще на многі і благі літа. Такого вам молодечого запалу і здоров'я! Ви там потім розберете. Дуже гарний пейзаж. Так від вас. Дмитро Гнатович, прийшов привітати ваш давній друг. Дмитро Гнатович, заслужений працівник культури України, доцент Прикарпатського університету Петро Арсенович. Шановна святочна громада, високодостойний ювіляре, чарівна дружина, дозвольте мені привітати вас і побажати дальших творчих успіхів, щоб вам завжди вчасно сіялося і рясно збиралося на музичній ниві всієї славної родини Циганкових.
Я вам хочу в цей день подарувати книжку про славну родину Озаркевичів. Іван Озаркевич 150 років тому назад заснував у Коломиї театр. Його діти, внуки були композиторами, культурно-освітніми діячами. Я книжечку цю дарую із надією, що все-таки, як знайдеться літописець, музикознавець, який напише книжку про славну музичну родину Циганкових, тож творіть, і нехай вам зозуля кує 100 років щасливого творчого життя і спільно далі співпрацюйте з своєю чарівною дружиною Даркою, вашими донечками. Нехай вам щастить, много вам літ. І так, розумієте, коли у Коломиї Дмитро Циганков був, то він співав собі таку коломійкову пісню, що «Та як я був, каже, молод не їв мене голод, по дві, по три молодиці заводив я в холод». То бажаю вам, щоб ви й далі були такі здорові, щоб вас молодиці любили. Петрусь. Дякую, дякую. Дорогі побратими, голуби сивий, але серцем молодий і душею щедрий. Це високоліття, це дар для нас усіх. Тому що Шевченко сказав, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. І Циганков дуже багато зробив для того, щоб наша пісня дійсно жила. Наперекір всьому недоброму зробив, створив, і я віру, що нові висоти будуть тебе кликати, дорогий, до тої сотої вершини. А сьогодні я тебе вітаю своєю книжкою, і нині вона збагатилася на ще один сонет, бо це книжка сонетів. Їх досі було тут 92. А нині став 93-й. Отже, все те я не читаю попереднє, а сонет так. Дзвенить піснями сторона Франкова, їх чує Україна, чує світ. Такі ж пісні чудові Циганкова, мов солов'їні, як буяє цвіт. У них струмує ніжність колискова, бадьорий настрій молодечих літ палає, наче ватра світанкова, любові променистий заповіт. Живи 100 літ, наш дорогий маестро, в дібровах чуєш золоті оркестри, черпай натхнення, музику твори, її візьмуть у серце, в розум люди, вона зворушить, сильний дух розбудить, прославить синьо-жовті прапори з води й з роси. Ой, Славко, ми ти збірні. Це таке, що ще ніхто не придумав. Клянусь тобі, ніхто. Аж таке. Щиро дякую. Дорогенький мій. Дякую. Пані Дарці, низький уклін і творче натхнення. Шановний Дмитро Гнатович, шановні друзі, люди, які зібрались в цьому прекрасному залі,
Дмитро Ігнатович, бачите, скільки багато людей вас люблять, а скільки немає в цьому залі, які б хотіли бути сьогодні тут, привітати вас, побачити вас, послухати вас, поцілувати вас, а скільки було дзвінків з області. Тож і коломияни, і надвірнянці, і калошани, і інші райони буквально сьогодні дзвонили передати вам найщиріші вітання із сьогоднішнім вашим ювілейним вечором. Сьогодні у Івано-Франківську велике свято. І Дмитро Гнатович є головний винуватець цього прекрасного вечора, в якому ми зараз перебуваємо. Мене дуже багато разів питали на протязі цих днів, чому не зробили творчий вечір Дмитру Гнатовичу в театрі. Не те, що тут сцена не та, чи зал не той, але просто не та кількість місць в залі. Я сказав, давав відповідь, що і Дмитро Гнатович підтвердив мені перед сьогоднішнім вечором, що 80-річчя Циганкова обов'язково пройде в театрі. Тож, Дмитро Гнатович, прийдіть на щиріші вітання, прийміть ось цей такий сувенір від нас, і щоб ви жили і жили, і були здорові, щоб ви любили і вас любили. Творіть! Творіть і творіть. Всього вам краще. Доженете, до 80 років доженете. Дуже люблю. Всього доброго. Дмитро Гнатович, але скажи їм, що півстоліття нашої майже доброго, майже. Дмитро Гнатович, я коли йшов на цей вечір, я так багато починав, що маю казати, і вже все забув. Все розгубив. Уже так багато сказано, виявляється, до мене сказали. Що я вам скажу, дорогий мій? Оцих майже 40 років ми з вами, зустрічаючись і в праці, і так просто на вулиці, я ще і вдома. Я ще жодного разу не бачив вас захмуреного, сердитого, невдоволеного. У дружини, чи буваю я? Але я в таким вас не бачу. І я думав, звідки ви черпаєте ту таку добру, світлу ауру? Звідки ви черпаєте той настрій, ту таку щиру усмішку постійно? Мені здається, що вам ваш Всевишній патрон сьогоднішній, так, подарував стільки радості, скільки ви своїми піснями подарували десяткам тисяч наших скотчів. Дмитре Гнатовичу, вітаю вас і від свого колективу, який представляю, і від себе особисто, і від... Знаю. Марії Степанівні. Сердечне вам... Боїться сказати від вашої симпатії. Ну, признайте. Ну. Сердечне вітання. Бажаю вам тієї ж творчої наснаги, яка у вас є, того ж завжди настрою доброго. Він вас тримає на житті і ще більших творчих пісень. Кожечка, дякую. Дмитро Гнатович. Я так боявся, що не потраплю сюди, бо Ліля мене не бачила і мене скаже. Ліля, взагалі, то як? Прошу. Дякую, Кольчик. Дмитро Геннадійович, я просто рядовий ваш шанувальник. Глядач, слухач ваших пісень, багаторічний. Хочу сказати вам сьогодні, тут дуже багато сказано вже було. Хочу сказати вам ще одне, чого тут ще не сказали. Я думаю, що ці мої слова підтримає і більшість тих людей, які тут сьогодні шанують ваш ювілей. Ви для нас не просто талановита людина і людина високого таланту. Ви ще людина високої мужності. Ви людина-символ.
Тому що треба було мати велику мужність в ті роки, коли ви починали свій творчий шлях, щоб кинути виклик такій святая святих інтернаціональної культури, гармошці, коли ви написали музику на слова. Одні просять гармоніста, щоб весільну грали, а у мене будуть грати скрипки і цимбали. Ви символ. Ви символ, ви живий, живий доказ того, що Україна єдина. Не Малоросія, не Новоросія, не Малопольська, а іменно єдина Україна, соборна Україна від Сяну до Дону, як співається в нашому гімні. Тому що ви син далекої Слобожанщини, стали сином нашого рідного Прикарпатського краю. За це вам глибокий поклін. І прийміть оце, ці квіти, оці три троянди, які можуть, так би сказати, і символізувати вас як талановитого композитора, талановитого поета і талановитого математика, а все разом як талановиту людину, велику людину. І крім того, дозвольте ще несподіванку вам таку подарувати. Вибачте, я, може, не дуже великий співак, але хочу заспівати одну пісню, яка вже тут сьогодні співалася, але в незвичному для всіх виконанні. Виконується перший раз. Опасос ярой, форфлюгос ярой, не гальтос ілі, ляуния воль, кай корон транчас, ля пенса мара сен консоль. Кай корон транчас, ля пенс амара, корон транчас, сен консоль. Я буду співати коротко, коротше. Не гравас аджо, провів кураджо, нунін вівігас, нур еспер, кай дудек ярай, кай квардек ярай, ni estas junai por etern, eĉ sesdek jaraj, eĉ okdek jaraj, ni estas junai, kore junai por etern. Це мій переклад на мову есперанто. Есперанто! Тільки я вам... Ну, добре, але скажіть, ну, людям, бо може, дехто може не знати. Автор сказав, може хтось, бо я, наприклад, ні гу-гу. Ну, а мені сказали, що то все-таки мова есперанто. Так не мов, теж мені вітання. Що це за вітання? Ану, Мечень, тата, отак же співати будеш. Ану, голос, ану. Дмитро Гнатович, я вас вітаю вашим ювілеєм і бажаю всього-всього найкращого. Щастя, здоров'я. Я не зіпсував? Thank you.
Передаю. Життя і квіти, і несуть по світу голосні тримпіти.
Шановні друзі, вельми шановні ювіляри, я щиро вітаю вас з цим прекрасним ювілеєм від імені всієї великої родини Пірусів. І бажаю вам і в 75, і в 80, і в 100 бути завжди молодими. Дякую. Нагадай, нагадай, вечори в синіх росах, нагадай, нагадай,
солов'їні гаї, я цілунками пив золоті твої коси, а дивитись не міг в ясні очі твої. Я цілунками пив золоті твої коси, надивитись не міг в ясні очі твої. Як же сталося так, сам того я не знаю, що тебе дорогу я собі не зберіг, і до нині тебе я жагуче кохаю, і до нині живеш ти в надіях моїх. Щастя, гожість, світання, лебедину любов, принеси, принеси, хай віддячить вона нам за довге чекання, хай розквітнуть серця дивоцвітом краси. Хай віддячить вона нам за довге чекання, хай розквітнуть серця дивоцвітом краси. Нагадай, нагадай вечори синіх роса. Дякую. Всі ці пісні є сьогодні прем'єрою. Але найновіше і недавно написано на слова Ярослава Ткачівського «Постелили мені маму в садочку» сьогодні якраз дійсно є прем'єрною. Постелила мені мама садочку, отихенько примовляла списиночку. Хай тобі присняться коні буйна грива і дівчина українка чорнобрива. Хай тобі присняться коні буйна грива, українка чорнобрива. На подвір'я сіяв сріблом місяць ясен, коло хати шелестів старенький ясен. Не журися, козаченіку, не томися, краще з тою, що присниться, оженися. Чомусь не сниться стан дівочий,
тільки сниться рідна матінка щоночі. Та мені чомусь не сниться стан дівочий, тільки сниться рідна матінка щоночі. Плаями колись боями, хто кров гарячий.
тут бійців незламних, героїв славних. Карпати кличуть, Карпати ждуть. Ой, Дана, Дана, ой, Дана, Дана, героїв славних Карпати ждуть. Пісні народу, як нагороду, як пам'ять серця в нас бережу. Цими піснями разом піснями Карпати кличуть, Карпати ждуть. Ой, Дана, Дана, ой, Дана, Дана, Карпати кличуть, Карпати ждуть. Ой, Дана, Дана, ой, Дана, Дана, Карпати кличуть, Карпати ждуть. Здорово, Сашка Александр Черевош, народа Пітчука. Славна Галицька Січ! На нас вами пограла сурма похід, не лякали нас муки і рани. Над Карпатами клич галичани на схід, за Україну похід галичани. Над Карпатами клич галичани на схід, за Україну похід галичани. То йшла Галицька Січ до братів і сестер, шла за збруджений народ на колінах. Шла вона до Дніпра, залишала Дністер, щоб збудила зі сну Україна. Шла вона до Дніпра, залишала Дністер, щоб збудила зі сну Україна. Крізь буремні роки ми дійшли до мети, синьо-жовтий наш прапор вже має, і державності знак призуб наш золотий, над країною сонце сіяє. Наша справа свята, ми здолали вже ніч, ликуємо самі нашу долю. Україна живе, славна Галицька Січ, завжди стане за нарід, за волю. Україна живе, славна Галицька Січ, завжди стане за нарід, за волю. Шановний пане ювіляре, шановне товариство, пролунали обидві пісні, які написав Дмитро Циханков. Ми набираємося сміливості виконати одну пісню, яку він не написав, але доречною до моменту вона, вважаємо, буде. Отже, ще одна пісня. Чолись коні, о,
пустой.